Шановні друзі, ну перш за все, зараз цікава буде розмова. О, чорт, знову забув. Значить, дивіться, хочу передати привіт тій людині, яка дуже активно коментує в моєму каналі. Значить, шановний невідомий відділ ЛГ, я не знаю, хто це. Однак, передаю привіт, бажаю здоров'я, щастя, і щоб ти коментував і далі наші відео, тому що вони будуть дуже цікаві. І решті підписників також пропоную. Коментуйте, розповсюджуйте, ставте лайки і підписуйтесь на наші відео. Буде дуже цікаво. Зараз у нас на черзі розмова із, ну, звичайною чи незвичайною, але, на мій погляд, особисто дуже цікавою людиною. Це... Шановні друзі, шановні підписники мого каналу і решта, хто дивиться оте відео, що я знімаю, це цікаво, надіюся всім, що дуже цікаво. У мене дуже велике прохання. От згадайте, будь ласка, всіх, хто був керівниками країн в антигітлерівській коаліції. Ну, давайте так, по черзі. Те, що я пам'ятаю. Сталін, Черчилль, Рузвельт. Хто був головним їхнім ворогом? Звісно, що хто там? Адольф Шикль, Грубер, далеко зайшов. Ну, Гітлер той самий. Хто підняв Великобританію з колін і хто та особистість, яка згадується як найбільш впливова особистість в історії Великобританії? Згадали? Маргарет Тетчер. Так от, я вважаю, що чоловіки йдуть в політику для того, щоб вимірять свої власні, поміряться власними перевагами. А жінки йдуть, тому що вони сміливі, тому що вони мудрі і тому що в їх є бажання зробити щось на краще. Так от, сьогодні розмова із Світланою Романівною, вибачте, забуваю опять. Виріште. Кравченко. Людина, яка балотується на посаду депутата Заводської ОТГ. Світлана Романівна, ми на ти домовилися, значить на ти. От це саме перше запитання. Скажи, хто ти і чому ти, ну, чим займалася останні 10 років? Стандартні запитання для всіх. Стандартні запитання. Ага. Я проживаю в Червонозаводському, зараз в Заводському, вже майже 30 років. Сюди мене заміж привезли. Тоді з приданим. І справа в тому, що якось так сталося, що усе моє життя зв'язане, основна моя діяльність зв'язана із нашим великим навчальним закладом. Колись він був просто технікум, потім він був коледж, тепер ВСП, фаховий коледж, який буде випускати молодших бакалаврів. Я тут працюю з 98-го року. Тобто останні мої роки праці саме тут. Починала я, як робив ще тоді наш потужний цукровкомбінат. Гігант. Звідти пішла в перший декрет, маю трьох діток. На даний момент я завідую бібліотекою. До цього маю невеликий, правда, досвід викладацької діяльності економічної дисциплін. Але основна моя діяльність – це, ви знаєте, що в нас у світі в основному заробляють мало. Щоб вижити, ми шукаємо десь якісь спроби. Мої спроби всі зараз в інтернеті. Я роблю бізнес-проекти, я складаю бізнес-плани, я консультую студентів економічної. До речі, на мої студенти економічних дисциплін великий, вам привіт, їх дуже багато в заводі. Оце зараз це моя, як то, живу економікою, працюю в бібліотеці. Я зрозумів, все, ти наступне питання. З якою мету, ну, я ж попереджав, можливо, питання будуть не дуже коректні. Кажи, там, ні, некоректно, все ми вирізаємо, чорти матері. З якою метою балотуєшся в Заводську ОТГ? А що, це коректне питання, це стандартне питання для людини. Справа в тому, що я кожна жінка, я велику частину свого життя віддала дітям. І я вважаю взагалі, що дитина, доки вона не закінчила молодшу школу, взагалі мама повинна бути поряд. Звісно, так. Мама першочергова. Да. А от зараз діти виросли, тобто в мене дітям 28, 21 і 15. Отже, наступне питання буде, з якою метою і чому саме ти, яка вигода? Значить, вигода в тебе є? Буде? Вигода, звісно, саме правда у мене вигода. Я хочу тут жити, і мені не подобається так, як ми живемо. Я колись казала, що егоїзм, здоровий егоїзм повинен присутній бути у кожної цільної якоїсь особистості. Мені не подобається, як у нас поставлені деякі питання в Червонозаводському. Я хочу на це вплинути, тому що в мене немає бажання звідси виїжджати.
Тож вигода пряма, вигода для мене, для моєї сім'ї, я хочу жити краще. Я почув. Перше, от стала ти депутатом. Все, депутат, у тебе ж важелі впливу там, да? Звісно, якісь подивимося. Там... Ага. Перше рішення, яке ти будеш, от, що б хотіла змінити першочергово? Саме перше? Угу. Справа в тому, що нікому не секрет, я думала на подачу кандидатури на голову ОТГ. Угу. Була в мене така думка, і ця думка належала не мені, але я над нею дуже серйозно задумувалась. Угу. І я багато зустрічалася з людьми. Тобто перше, що я зроблю, якщо буду мати хоч якісь впливи, угу, це я постараюсь вплинути на ті питання, які проблеми, які мені озвучували люди. Угу. Піскін, я не забула про ваше світло. Угу. В Бодакві я також не забула деякі питання. Угу. В заводі у мене є напрацювання, у мене є люди, з якими спитають, ось ви, будь ласка, розберіться. От ми розберемося, ми подивимося, які нам дадуть повноваження. Mm-hmm. Як ми можемо на це впливати? І якщо я зможу на це вплинути, я обов'язково вплину. Я задавав питання попереднім кандидатам у депутати. От, яким чином ви будете підкупляти виборців? Ну, знаєш, практично хто? Я люблю гречку, люди там гречками, правда? Чим будеш підкупляти виборців? Ну, я зрозумів, вже там піски Бодаку ти купила там обіцянками, так? А ще чим? До речі, обіцянок не було. Ага. І мені понравилося інтерв'ю нашого кандидати в голову Клімченка, що він Сергія Володимировича, він сказав, обіцять не буду, постараюся зробити. Угу. Обіцянок не було ніяких. Я просто спілкувалася з людьми на рахунок їхніх проблем. А чим підкуплять? Ви знаєте, у змінах до законодавства щодо виборів, угу, мені здається, з усіх змін, я їх дуже уважно почитала, дуже уважно вивчала, там є одне розумне рішення. Вони ввели на 5 кандидатів 2 жінки. Тому це що розумне, це розумне рішення. Справа в тому, що жінка має зовсім інший погляд на деякі питання. І це не кажеться, що ми там розумніші, видурніші, чи якось чоловіки якісь, але ми зовсім з другого боку дивимося на деякі питання. І нашим містом ще ніколи не керували жінки в тій, як то кажуть, в тій кількості, яка зайде в цьому році у нашу раду. Я думаю, це буде дуже, і цим це буде, так сказати, це буде цікаво, це буде зовсім другий погляд. І я все-таки надіюся, що це буде адекватні, що це будуть нові люди. Ну і ще одне, я тут теж скажу, так, можливо, це не треба на камеру, але скажу, із усіх, з ким я розмовляв, мабуть, із жінкою найприємніше. Так, і наступне питання. Від якої політичної сили і хто найбільш підтримує тебе в цьому... Ну, рухайся. Я зараз іду від нашої партії, нашого президента «Слуги народу». Чому? Угу. Я обґрунтую. Угу. Справа в тому, що зараз ведуться розмови. Правильно ми зробили вибір, але ми вибрали. Угу. Ми вибрали вже. У нас є президент, у нас є парламент. І я вважаю, що найефективніша робота буде тоді, коли ми закінчимо логічно цю цепочку. Тобто це обґрунтований вибір? Обґрунтований вибір. Це не так, що з неба впало, я згодилася. Я вважаю, ви зрозумієте, якщо б не піддержали його в парламентських виборах, наш президент би щось би зробив? Ні. Ні. От якщо ми не підтримаємо і ці рішення на місцевих рівнях, то буде дуже багато нестиково. Да, зрозуміло. Є питання таке. У нас керівництво в районі, це дотичне питання. От не кажіть, що я там... значить, керівництво в районі у нас також президентське. Тобто у вас є якісь спільні рішення на даному етапі? На даному етапі у мене з керівництвом нашого району спільне. Ми зараз з ними взагалі немає нічого спільного. Якщо не беремо те, що я балотуюся від їхньої партії. Угу, я зрозумів. Зрозумів. Конкуренти. Ну, ми одного згадали. Конкурент був Сергій Володимирович Климченко. Ну, які із ним будуть... От стали ви депутатом, він став головою ОТГ. Співпрацювати із представником ОПЗЖ Климченком ви будете чи ні? Чи це буде така от? Справа в тому, що воєвничі. Звернемося знову до закону про вибори. Ага. Справа в тому, що ми наскільки невеличка громада, угу, що навіть на вищому рівні в законі прописано, що ми голосуємо мажоритарно. Так що я звертаюся до наших виборців, будь ласочка, не беріть до уваги політичну силу, беріть до уваги особистість депутата.
І від любої партії може зайти абсолютно адекватна, абсолютно корисна громаді людина. Ми навіть на вищому рівні признали, що наші масштаби не включають у себе якісь партійні там склоки, партійні рішення на вищому рівні. Мається на увазі вищу політику. Да, вищу політику. Ми живемо у невеличкій ОТГ. І наскільки я знаю, ще не бачила повного списку, хто пройшов кандидат від усіх партій, але я знаю і від «За життя», і від «Довіри», там є достойні люди. Там є достойні люди. Кого вважаєш таким депутатом, який, вірніше, кандидатом депутата, який стане твоїм найбільшим конкурентом, ну, по твоєму виборчому округу? Ви знаєте, я не знаю, хто буде. Я не бачила списка. Я не можу. А кого боїшся, кого страшно? Та моєму віці, мабуть, вже нікого не страшно. Абсолютно. Мене підтримує моя родина, особливо мене підтримують мої сини. Ну, що тут може бути страшно? Ми ж не йдемо, щось, нам хочеться жити краще. У нас є свої мрії, ми бачимо, у нас є своє бачення ОТГ, наскільки ми зможемо. Ну, що тут може бути страшно? Робіть, ради Бога, люди добрі, і все буде вам, і буде вам щастя. Дуже приємно. Свят, ну і останнє, щоб, будь ласка, побажай виборцям Заводської ОТГ. Що побажати? Власне побажання, так, да, от. Ну, може не власне, може загальне таке. Хорошо. Тільки не треба про здоров'я. От, добре? Ні. Хорошо, ні. Дякую. Ні, не про здоров'я. Здоров'я в нас всіх буде. Шановні виборці, це будуть дуже складні вибори. Дуже складні, тому що я це вам кажу як людина, яка 17 років бере участь на різних рівнях у виборчому процесі. Будь ласка, розкажіть своїм похилим батькам, знайомим, як проголосувати. Щоб було на якнайменше зіпсованих бюлетенів. Щоб було якнайменше можливості апелювати, тобто викинути якогось кандидата, бо це не дійсні бюлетені. Тобто, якщо ви хочете проголосувати за Іванова Івана Івановича, а він іде від партії любителів кішок, то ви вибираєте любителів кішок Івана Івановича, будь ласочка. Також хочу звернутися до комісій, які будуть. Я вам не заздрю, чесно, тому що знаю цю роботу досконало. Це навіть можу і так не скромнічать. Будь ласочка, не лінуйтеся поставити на голосування сумнівний вибір. Чи бюлетень, тому що це вибір якоїсь людини. Може, людина похилого віку, може, недобачила. Ставте на голосування оці, щоб наш виборець знав, що його голос врахується. Не давайте маніпулювати. Тобто це нічого страшного, якщо ви ставите на це. Оце нам не зробимо. Шановні, голосуємо, будуть усі. Проголосували, вважати його дійсним. Тому що дійсно ми зараз в такій ситуації з оцими новими бюлетнями. Це буде, я не знаю, що це буде. Оце моє побажання, і все буде добре. Все буде добре, все буде гарно, проголосуємо, все зробимо. За кого? Думайте самі, гадайте самі. Щастя, здоров'я. Це був кандидат у депутати Заводської ОТГ Світлана Романівна Кравченко. А ви, шановні, не забувайте те, що у нас під відео завжди знаходиться картка для допомоги каналу. Я просто наголошую на цьому, це важливо. Тому що зараз піду і нічого не буду далі монтувати. І, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І хай не скудіє ваш гаманець.